На Рівненщині молодик пограбував 90-річну бабусю, після чого її зґвалтував. Це сталося в райцентрі Володимирець. 16-річний юнак серед ночі зайшов до будинку пенсіонерки. Двері були не замкнені. Він попросив пити, після чого напав на беззахисну бабусю. Тілесні ушкодження пенсіонерки нанесені були це шляхом удушення. Тобто є синці в області шиї. От, намагався її задушити, і при цьому бабця 21 року народження, не витерпівши таких знущань, показала місце, де переховувало гроші, 550 гривень. Та лише грошей юнаку виявилось замало. Він вирішив ще й зґвалтувати стареньку. Проведено обстеження бабусі та з її показів встановлено, що дана особа вчинила сексуальне домагання щодо неї. Тому вирішується питання щодо порушення знову ж таки додаткового епізоду щодо цієї бабусі по частині першій статті 152, це зґвалтування. Окрім зґвалтування, юному збоченцю доведеться відповідати ще й за розбій. За такою статтею проти нього порушили кримінальну справу. Всі проблеми із законом для юнака, який до останнього часу навчався у профтехучилищі, далеко не перші. Він уже мав судимість за крадіжку. Як розповіли в міліції, батько хлопця помер, а його виховувала мати, яка зловживала алкоголем. До того ж, у 2006 році він втратив 9-річну сестру, яку зґвалтували та вбили. Наразі підозрюваний затриманий. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі.